Сьогодні зранку на Харківщині ворог здійснив черговий обстріл міста Куп'янськ. Отримав поранення 59-річний чоловік. Йому надали необхідну допомогу. Згодом виникла пожежа, горіли зруйновані елементи будівлі. Рятувальники ліквідували загоряння. І зараз з нами на зв'язку Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Вітаємо вас. Якою є на даний момент ситуація на Харківщині? Вітаю. Сьогодні о 6-й годині, як ви вже сказали, був нанесено авіаційний удар. Постраждали чоловік. І ситуація полягає зараз в тому, що у прикордонних населених пунктів дуже інтенсивні здійснюються обстріли авіаційними боєприпасами із мінометів, і впівдронами, і дуже різними типами озброєння. Але через те, що мінімальна кількість цивільних зараз знаходиться, ну, в Вовчанську це майже вже немає цивільних, в Куп'янську все ще багато людей знаходиться, але все одно менше, ніж до початку наступу РФ 10 травня, який розпочався. І через це невелика кількість загиблих і травмованих, але обстрілів дуже багато зараз здійснюється. Пане Дмитре, Сполучені Штати Америки дозволили бити їхніми озброєннями по прикордонню Росії, і це має допомогти відбивати наступ. Як це стане помітно на практиці? Як це працюватиме? І от зараз, які прильоти з території Росії ви фіксуєте, і яких із них можна буде завдяки цьому уникнути? Ну, останні декілька днів Харків вже не обстрілюють. І це такого не було десь місяці-два. І це якраз розпочалося тоді, коли Америка дозволила використовувати своє озброєння в напрямку Білгородської області, з якої здійснюється тероризування саме Харкова та Харківської області. Зокрема, дуже часто використовували системи С-300 для ударів по місту Харків, оскільки це особливість саме нашого регіону. Наскільки я знаю, тільки Донеччину і Харківську область обстрілюють З-300, оскільки дальність використання цього озброєння до 100 кілометрів. І саме до невеликої кількості українських великих міст достає такий вид озброєння. Харків підпадає. Це не дорогий порівняно з іншим типом озброєння боєприпас. Його дуже багато, тисячі цих ракет С-300 у військових РФ. Тому їх дуже часто використовували саме по нашому регіону. І останні декілька днів не використовують. І вже є інформація в мережі щодо знищеного комплексу С-300. Це не тільки пускова установка, це радіолокаційні автомобілі, автомобілі перезаряджання. Вони були знищені допомогою однієї з американських систем під час того, коли вони розгорталися для нанесення ударів саме по місту. Тому результат ми вже бачимо. А от стосовно зброї, якою росіяни обстрілюють Харків, за деякими даними, балістика, яка прилітала по місту донедавна, та це перероблена балістика, яка, ну, от зовсім нова модифікація. А з того, що ви фіксуєте, як багато і чи є серед там тих же балістичних ракет, серед тих уламків, які лишаються із залишків, не російська зброя? Щодо використання озброєння інших країн, то зараз таких випадків за останній час не виявлено. Було на початку 2024 року ракета КН-23 з КНДР, зафіксована використання в нашому регіоні, саме удар по місту був. Була відповідні висновки фахівців міжвідомчої робочої групи, які встановили. КН-23 – це ракета КНДР, яка створена на базі «Іскандер-М». Але виготовляється, тобто за кресленнями і за технологіями РФ, але виготовляється на території КНДР. Вона має трохи інші відмінності по розмірам, по внутрішнім компонентам, але і балістичні, і технічні характеристики доволі схожі, і візуально. Щодо використання інших боєприпасів, то можна баражуючи боєприпас такий як шахет, але фактично зараз вже використовують і, знову ж таки, закресленням іранських розробників вже на території РФ виготовляють гірань, вони називаються, і баражуючи боєприпас. І ось це основні такі, які ось, ну, шахеди, гірані нещодавно, а використання ракет з КНДР – це ось на початку 2024 року.
Прокуратура розпочала провадження за фактом жорстокого поводження з українськими військовополоненими на Харківському напрямку. Це відео окупанти поширили в соцмережах. Чи вже ідентифіковані окупанти, які здійснювали цей злочин? Один з військовослужбовців, які здійснювали ставлення з порушенням норм міжнародного гуманітарного права до українських військових, вже ідентифіковано. Це є російським військовослужбовцем. Іншу особу зараз здійснюються заходи щодо його ідентифікації. Працюють в цьому напрямку слідчі та оперативні співробітники СБУ Харківської області, прокурори Харківської обласної прокуратури зараз приймають участь в цих заходах. Після встановлення обставин, саме місце, де це відбувалося, і ідентифікації українських військових і інших військових, які задіяні з боку РФ до цих фактично катувань, буде їм інкримінуватися саме порушення законів та звичаїв війни, оскільки військові, неважливо, чи це українські, чи це російські, з моменту, коли їх поневолили, вони є військовополоненими, і щодо них забороняється використання насильницьких дій, примушування до якихось дій чи катування. А саме на цих відео ми бачимо саме таке ставлення, і в черговий раз військові РФ порушують норму міжнародного гуманітарного права, за що будуть згодом відповідати вже в трибуналі. Так, що? Ну що ж, дуже дякуємо за ваш коментар, за ваш час. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку.